У Білгород-Дністровській ЗОШ номер 3 з самого ранку людно. Тут відбулося відкриття всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». На початку Валерій Тимофєєв розповів про історію виникнення козацтва на теренах України та нашого краю. Шановні учасники гри «Сокіл Джура», шановні керівники, запрошуємо вас до наших лав і для переможців готові провести посвяту до козацтва. Козаки та козачки, покажемо, що ми козацького роду. Слава Україні! Перед присутніми виступили танцювальні колективи Центру дитячої творчості. У першому міському етапі грі «Сокіл Джура» взяли участь 10 команд шкіл міста, СМТ «Затока» та «Сергіївка». Цей захід проводиться, перш за все, під егідою президента України. Є концепція військово-патріотичного виховання молоді, там, де визначені завдання, умови для цієї гри. Ця гра складається з таких етапів. Проводиться змагання з поряду, з надання до лікарської допомоги під назвою «Рятівник», стрільба з пневматичної гвинтівки, історичний конкурс під назвою «Відун» – це знання з історії українського козацтва і сучасного війська. Далі учні розійшлися по кабінетах, де показували свої вміння з надання медичної допомоги, відповідали на питання про створення козацтва та не тільки. 1775 року під чиїм протекторатом. А 1775 року була створена Задунайська Січ під турецьким протекторатом. Та 5 травня міський кінцевий етап військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» відбудеться у парку Миру. Команда, яка отримає перемогу, візьме участь в обласних змаганнях. У нас 6 конкурсів, загальна кількість балів у нас вирішує суддівська колегія, і на підставі цього ми вже отримуємо загальну перемогу. Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.